Слава Україні! З вами київська пліткарка. Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на YouTube-канал. Згорів на роботі. На тимчасово окупованій території Херсонщини неспокійно. Місцеві мешканці повідомляють про одиночний вибух у Каховці. За неофіційною та поки не підтвердженою інформацією, підірвався автомобіль з колаборантом Штепою всередині. Про ймовірну надзвичайну подію у Каховці повідомив 22 грудня херсонський журналіст Костянтин Риженко. Він посилається на інформацію, отриману з місцевих джерел. Утім, ступінь достовірності цієї інформації наразі залишається під питанням. У повідомленні наведено світлину з палаючим автомобілем і зазначено, що всередині нібито перебував колаборант з Любимівки Каховського району Андрій Штепа. Це ж фото також оприлюднив телеграм-канал «Хехерсон», який розкрив певні додаткові подробиці ймовірного підриву. Зокрема, зазначається, що зрадника дістали з обгорілого салону машини вже 200-тим. При цьому внаслідок горіння почали вибухати колеса автомобіля. Згодом на місце події начебто приїхали представники окупаційної адміністрації та російські військові, які очепили територію. Інформацію також нібито підтверджують джерела окупантів. Зауважу, 18 липня 2022 року нового так званого очільника Любимівки Андрія Штепу окупанти представили громаді. До цього місцевий самогонник та наркоман був відомий у регіоні своєю асоціальною та інколи злочинною поведінкою, стверджують журналісти-розслідувачі. Чоловік отримав прізвисько Кошнира, яке нібито цілковито відповідало його вчинкам та характеру. На цьому в мене все. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки. Підтримайте український YouTube.